Що я можу вам сказати? Його листочками накрило, не так, щоб сильно узяло того, та говорить, він вже не зміг. З очей текли зелені соплі, а з носа сльози, що він жив, не пив і майже не курив, а потім, наче підмінили, став курить, бухать, та ще й печаль. Він до гуртожитку потрапив, от там він досі й живе, як від цирозу не помре.